довго не дивіться. Знаєте, казали мені, що коли одружусь, то вже не буду займатися тією справою, якою я займаюсь. Я за два роки, за три роки, коли я був сам, я об'їздив приблизно 100 шкіл по Україні. Але знаєте, коли я одружився, за оце менше, ніж два роки, ми об'їздили вже десь 150, більше як 150 шкіл. Що? Чому я це вам говорю, друзі? Хочу сказати, що шлюб – це класно. Бути одруженим – це класно, і дружина дійсно – це помічниця. І за ці роки я спілкувався приблизно, почули мене приблизно 50 тисяч дітей. І хотів би я сьогодні не тільки говорити, хотів би також почути вашу думку. Як ви думаєте, чому взагалі люди вживають алкоголь і палять цигарки? Щось таке. Що там? Серйозно не смій. Понти? Понти. Молодець. Що ще? Чому люди вживають алкоголь, палять цигарки? Чому? Можливо, якась біда? Біда. Що ще? Прославитись. Ще? Неповноцінні люди. Ще чому? Забути про проблеми. Знаєте, є люди, які думають, проблема. Думаю, ввечері вип'ю 100 грам горілочки, зранку проснусь. А зранку думаю, проснусь, нема проблем. А насправді зранку проснувся і що? Голова були. Хто прийшов? Я за Будулай прийшов. А звідки ви знаєте, що Будулай приходить? Звідки знаєте? Мудро, бо вас знімають. Гарно помітили. Друзі, чому болить голова? Хто знає? Можливо, хтось з вас дивився лекції, такий професор Жданов, у нього така борідка туди, вона такий. Він в Росії проводить такі лекції, в інтернеті дуже багато роликів є. Чому болить голова? Зранку людина, яка ввечері випила, зранку в тебе була. Хто знає? У Москві квітини червонуються. Що? Ти зрозумів, що тебе камера знімає, так? У Москві квітини може червонуються, що? Хміль виходить. Ти правильно сказав. В мізках в нас є клітини, і ці клітини, вони з кожним разом, коли ми вживаємо алкоголь, вони вмирають, відмирають. Як ви думаєте, куди ці клітини виходять? Через що? Сьогодні ми були в якій школі? Як? Пороги. Пороги. Нам сказали, природнім методом виходять. Виходять через сечу, розумієте? І ці мертві клітинки, вони виходять через сечу, і ти нажимаєш кнопочку, і твій розум, твоя мудрість, вся вона, розумієте? З кожним разом. Коли людина вживає алкоголь, скажіть, вона стає мудрішою чи тупішою? Мені в школі хлопчик сказав, каже, я як вип'ю, я стаю сміливішим. Каже, я можу на дискотеці підійти до любої дівчини і запитатися, як її звати. Героєм. Що? Забуває, як її звати. Ні, ти забуваєш вже на другий день. Забуває на другий день, але от йому алкоголь дає сміливість познайомитися з дівчиною. Як ви думаєте, це позитивна сторона алкоголю? Дівчата, ви б хотіли, щоб хлопці з вами знайомилися тільки в нетверезому стані? Чому ні? Чому ні? Не знаю. То як ти не знаєш? Підійде до тебе п'яний хлопець на дисценці, каже, можна познайомитися? Ти скажеш, я не знаю. Не можна. Можна. Чому не можна, дівчата? Чому ви б не хотіли? Чи хотіли б? Хотіли б, щоб хлопці? Ні. Ні? Чому? Запах який? Неприємний. Неприємний. Якщо ще палить цигарки, то ще плюється, як верблюд, так?
Друзі, я думаю, ви розумієте цю тему. Дружина моя зачитає статистику, щоб ви знали приблизно, яка ситуація в нашій країні. Ми жартуємо, посміхаємося, знаєте, це серйозна тема, але, знаєте, я вірю, що в нашій країні щось зміниться на краще. Якби я в це не вірив, я б не займався тим, чим я займаюся. Що не говори? Статистика негативних явищ в Україні серед молоді – паління. Кількість курців становить 19 мільйонів людей, 40% з яких старше 14 років. 20-30% школярів починають палити до 10 років. Кожен третій хлопець та кожна п'ята дівчина у віці 13-15 років є постійними курцями. 63% підлітків, які досягли 15 років, вже мають досвід паління, а 91% вживають алкоголь, 14% курять марихуану. Алкоголізм. Щорічно більше 40 тисяч чоловік вмирає від алкоголізму в Україні. 40% дітей регулярно вживають алкоголь. Вживання пива підлітками за 4 роки виросло в 4 рази. За останні 10 років кількість пивних алкоголіків в Україні виросла в 10 разів. Наркоманія. Кількість наркозалежних щорічно збільшується на 5-10%, 70% з яких – підлітки. За статистичними даними, 100 тисяч наркоманів перебувають на обліку. Окрім цього, біля 1,5-2 мільйонів – загальна кількість наркозалежних, а це 5% населення України. Отже, кожен 20-й в Україні – наркоман. Ріст наркоманії в Україні – 8% в рік. 70% наркоманів – молодь до 25 років. Жіноча наркоманія в Україні – найбільша в Європі. Молодець. Там бачу, якісь серйозні бізнесмени у нас є, що дзвонять постійно. Так? Друзі, знаєте, закінчилась Перша світова війна, закінчилась Друга світова війна. Але ми чуємо, що кожного року в Україні помирає 40 тисяч молодих людей. Знаєте, одна дивізія, якщо говорити воєнними термінами, військовими, 10 тисяч людей, вмирає 40 тисяч. Уявіть, 4 дивізії вмирає кожного року, це молодих людей. Знаєте, здається, закінчилась Друга світова війна, але ми бачимо, що реально в нашій країні є зараз ще одна війна. І наш ворог, знаєте, це алкоголь, який винищує нашу націю, який робить нас немудрішими. Знаєте, я не все життя мав такі погляди на життя, які я маю сьогодні. Коли я навчався в школі, коли я був вашого віку, я виділявся не в добрих ділах, я виділявся в злих ділах. За мною дуже часто мій фізик з указкою бігав по класі. І я думав, це так круто, це так модно, знаєте, перед дівчатами виділитися. Ось. Але пройшов час, і знаєте, мої роки, вони мене навчили те, чого не знали мої дні. І те, що колись для мене було круто і модно, на сьогодні це для мене сором. Чому я спілкуюсь з молодими людьми, чому я спілкуюсь з дітьми в школах, в інститутах, в училищах? Тому що я в свій час зробив багато помилок. Я наступив на граблі, отримав по чолі, по голові, виросла. Так, в гімназії мені 3 дні тому сказали, не шишка, а гуль. Директор. Дуже, дуже хороший директор. Ми потім чай пили, цукерки їли. І гуля, виросла гуля, так? І я приїхав до вашої школи, кажу, друзі, не йдіть цією дорогою. Чому? Тому що наступиш на граблі, на які я колись наступив, получиш лобик, буде гуля, вашою мовою, шишка. Буде шишка. І є ті, які скажуть, о, точно, правду той Славко розказував. А є, які скажуть, та, що нам той лапух приїхав, тут розказував. І пішли по тій дорозі, по якій я казав йти. Пішли, і тут лежать граблі. Наступаємо, получаємо. І що виросла? Гуля, шишка, вашою мовою говорячи. І знаєте, і тоді, о, помниш, Петя чи Вася, приїжджав колись до нас такий Славко 5 років тому в школу. Ми ще з нього сміялися, сиділи ззаді. Я тут для того, щоб ви навчилися не на
своїх помилках, дорогі друзі, а на моїх. Знаєте, мудрі люди, вони вчаться на чужих помилках. Знаєте, сучасна молодь зараз живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, там ранетки, букіни, шмукіни, що ви ще дивитесь? Мультики, папині дочки, вороніни, чи квочки, дочки. А потім цей ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, не бруньків в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі. І говорять, ні, міло, напій богів. А потім цих богів міліціонери під лавками збирають. А жадібні дяді в кожаних куртках на Лексусі на наших людях що? А? Гроші заробляють. Вішують макарончики на вушку. Ні, міро, напій богів. О, побіг купувати. Тільки богом не став, а під лавочку впав. Показують реклама пива, навіть назва, знаєте, задумайся над назвою. Три толстяка, там, пиво козьол називається. Навіть пиво вже тобі говорить про те, ким ти станеш. Реклама цигарок, гарна струнка дівчина тут смуктульку тримає на бікбордах, коли в'їжджаєш в великі міста. Які рекламують зуби, коли дівчина рекламує цигарки? Рекламують жовті зуби? Що таке реклами не бачу? Які зазвичай зуби рекламують? Білі! Підійди до любого дідуся, який палить 5-10 років, скажи, діду, покажіть свої білі зуби. Нема. Діда вже їх немає. Але нам так гарно показують, білі зуби, знаєте, реклама алкоголю, іде якийсь боксерський поєдинок і реклама алкоголю, знаєте, такі враження, що ті боксери, Кличко, там Чернігівське, тільки що роблять, що Чернігівське п'ють. Подивіться фільм про Кличка. Ви дізнаєтесь, що як він харчується, як він займається спортом. Розумієте, хтось на вас, на нас заробляє. І знаєте, прикро дивитись на це, що з нашої молоді хочуть зробити таке двоногий стадо, щоб тобі дали лопатку в руки, щоб ти поковирявся в землі і не знав, для чого ти живеш, куди ти йдеш. Мій тато казав мені завжди, на хліб, каже, заробляють руками, а на масло – головою. Так чи ні? Будеш думати головою, будеш хлібчик масло мазати, будеш мати їсти і вдітись. Знаєте, коли я був вашого віку, у мене була компанія друзів, старші хлопці, на 5-10 років. Я думав, це так круто, це так модно. Там. Я не вживав наркотики, дякувати Богу, знаєте. Але в мене були друзі, які вживали наркотики, вживали алкоголь, палили цигарки. Я вже 7-8 років приблизно не вживаю алкоголь, не палю цигарок, не вживаю нецензурні слова. І знаєте, мої друзі, коли я залишив свою компанію цих друзів, ну, прийшов час, знаєте, коли вже гулі, шишки були такі великі, знаєте. Коли міліція приходила в школу, знаєте, мене так в кабінеті директора протрусили добряче. Я так, ой, думаю, щось зовсім не те показували по телевізорі. Там бригада, браття до крові, знаєте, дивились бригаду. Так все круто, все так модно. Я думаю, ой-ой-ой, щось воно зовсім не так, як в тих фільмах. Насправді життя, ну, трішки реальніше, знаєте. І пройшов період, коли я змінив своє життя. Я прочитав Біблію, я почав жити християнськими принципами, я сказав своїм друзям, я не хочу пити горілку, я не хочу палити цигарки, я не хочу жити так, як ви. Як ви думаєте, всі мої друзі плескали в долоні і сказали, ти молодець, ми за тебе. Ні, крутили пальцем біля візка і казали, це нормально, йдемо вип'ємо. Ти що мене вважаєш? Самі погані компанії три рази наливають за здоров'я. А ти навіть один раз зі мною не хочеш випити. Ти що, мені друг? Ми недавно з дружиною купили соковижималку, і в мене на кухні такі були експерименти. Яблучко, груша, морква, лимон, слива, ананас.
я так все вжум-вжум-вжум, і баночками так. Багато соку не можна теж пити. Ну, це перші дні мене такі були. Але я вам скажу, реально, ну, здоров'я, це сила. Налий, знаєш, той друг, який наливає горілку, налий мені сочку яблучного. Я вип'ю за твоє здоров'я, бідненький ти мій, нещасний, хворенький. Знаєте, на кого такий друг схожий, який наливає 100 грам і каже, вип'ю за здоров'я? Він схожий на людину, яка впала в яму, сидить в ямі і кричить, поможіть, поможіть! Там хтось прийшов, він каже, друг, дай руку, дай. Той дає руку, а він бере стіну в яму. Його і каже, посиди зі мною, мені самому так сумно. Ти що, мені не друг? Посиди зі мною в ямі. Людина, яка вживає алкоголь, знаєте, вона повільно сама себе вбиває. Вона схожа на людину, яка вилізла на дерево, сіла на гілку, взяла пилку і ріже ту гілку, на якій сидить. Ріже. Впав. Знаєте, як люди кажуть, я тільки по праздниках. Ну, я тільки по праздниках сам себе вбиваю. Ну, пити горілку не можна, це дуже шкідливо. Але от на свято горілка стає нешкідлива. Є такий міф? Знаєте, кажуть, треба вміти пити культурно. Друзі, не можна пити культурно горілку. Тому що якщо ми будемо пити горілку культурно, ми втратимо культуру. Звідки ця культура взялася? Знаєте, що колись в Америці було багато, як правильно українською мовою, індіанці, да? Які індії, це знає. Знаєте, і на сьогодні ця нація вимерла. Вимерла від алкоголю. Тому проаналізуйте своє життя. Хто твій друг сьогодні? З ким ти йдеш по життю? Тому що те, ким ти будеш через 5-10 років, залежить від того, хто твій друг, які ти книги читаєш, що ти впускаєш в своє серце сьогодні. В одній школі хлопчик сказав, я хочу стати добрим. Кажу, добре, а що ти для цього робиш? Каже, шансон слухай. Добре, станеш із шансон. Знаєте, ті друзі, які колись з мене сміялись, пройшов час, як ви думаєте, де вони сьогодні? Де? В забоях. Ще де? В центрах реабілітації для наркозалежних. Вони алкозалежні, вони деякі частина з них в тюрмі сидить, частина з них вже немає в живих. Мій знайомий Віталік помер від передозування наркотиків. В 9 класі він попробував брандіколу. До того взагалі не пив, не курив, кажуть, золота дитина. В 9 класі брандікола, після 10 там крепші напої, потім далі, потім сколовся. Знаєте, можливо для вас тут, ну, того, що ви не знаєте, але друзі, ви підете десь вчитись, правда? Будете поступати. А в великих містах, я скажу, ну, друзі, зовсім не так. Там люди, знаєте, до такого додумалися вже, знаєш, що вони там тільки не нюхають і що вони там тільки не колять в себе. І тому я вам це говорю, можливо, для вас зараз це ще, ну, дивно. Дуже важливо мати свою думку. Дуже важливо ніколи не носити маску. В школі бути самим собою. У мене в школі, знаєте, було багато масок. Одна маска була для директора. Коли йшов директор, я вдягав маску такого слухняного учня. Вдягав і казав, добрий день, Андрій Іванович. Він проходить, я знімаю цю маску, вдягаю іншу і полетів по шкільних коридорах. Забігаю в клас, знімаю цю маску, інша. Вибачте, будь ласка, запізнення, дозвольте сісти на місце. Потім знімаю цю маску, вдягаю іншу, виходжу на вулицю. Там же ж пацани чекають, треба бути крутим. І вже, о, привіт, пацани, ну що там, як діла, такі круті, аж слюня з рота тече. І додому приходиш, знімаєш цю маску, іншу. Мама, привіт, як справи? І одного разу наплутав ту маску, в якій був на вулиці з пацанами, до директора підійшов. Директор каже, а ну, батьків до школи визиваємо. Приходять батьки, така лекція для батьків, перелік. Мама каже, що ви мені таке говорите про мого сина? Він вдома як ангел.
Це ж мій син. У вас таке буває чи ні? Ні? Так. На цю тему ще одна історія. Одного разу прийшов чоловік до психолога на прийом. Він був в дуже великій депресії. Психолог уважно вислухав. І думаю, що ж порадити йому? Потім каже, згадав. А ви не чули, каже, в наше місто приїхав такий класний клоун. Каже, він вже півсвіту розвеселив. Сходіть до нього в цирк. Можливо, він і вас розвеселить. На що чоловік відповів йому, знаєте, каже, проблема в тому, що я є той клоун, який так гарно розвеселяв людей, а в самому в серці була пустота. Знаєте, друзі, ви не знайдете щастя в алкоголі. Я шукав. Ви не знайдете щастя, коли будете мати багато жінок, багато дівчат. Я шукав. Знаєте, я щасливий, маючи одну дружину, маючи сім'ю. Ви не знайдете щастя в грошах, якщо не будете жити правильними принципами, християнськими принципами. Я шукав в грошах щастя. Я був в Америці, знаєте, я жив в підвалі з пацюками в свій час. Я їздив туди по студентській програмі. Довга історія, не буду вам розповідати, хто хоче, потім в інтернеті послухайте. Програма, яка мене туди посилала, це я вчився в інституті, і ця інститут мені надав можливість поїхати в Штати. Але ті умови, які мені пообіцяли, вони не були дійсними. Я жив в підвалі перший час. Не було роботи, я харчувався з жебраками в спеціально відведених місцях, де безкоштовно давали їжу для людей, які не мали грошей. Але я пізніше став на ноги, я працював в домах, в багатих домах на березі Атлантичного океану. Я працював в будинках по 14 мільйонів доларів, в людей, яких багато класних машин, яких багато джакузі. Знаєте, інколи ці багаті люди запрошували мене на чай, щоб ближче познайомитись, більше дізнатися про Україну. Вони питали, що в нас є електрика, там, світло. Знаєте, я думав на той час, що там вся Америка тільки думає про Україну, а насправді багато з них взагалі не знають, що таке Україна. Вони плутають, кажуть, це Russian, Ukraine, Russia, знаєте. Ми тут думаємо, що о, Україна, всі нас знають, всі тільки про нас говорять. І знаєте, я вам не хотів, я не про це вам хотів сказати. Основна думка, що я хотів сказати, що спілкуючись з цими багатими людьми, знаєте, я помітив смуток в їхніх очах. Я побачив, що вони такі самі прості люди, як і ми всі з вами, знаєте. Навіть багато з них не були такими щасливими, які ви дивитесь сьогодні по телебаченні. Там щасливі фільми, там все, всі американці щасливі. Знаєте, ця робота, це все, знаєте, людину... У мене були знайомі люди, які працювали по 18 годин, які не спали, які, знаєте, просто як раби. І я там в Америці зрозумів, що щастя не в цьому. Не в грошах. Знаєте, щаслива людина та, яка знайшла своє місце на цій землі. Щаслива та людина, яка віддає, яка творить добро, яка допомагає іншим. Знаєте, депресія – це коли ти не є джерелом життя для інших людей. Коли ти не маєш що віддати, коли ти не робиш щасливим іншу людину, ти сам стаєш нещасним. І навпаки, коли ти робиш щасливими інших людей, ти сам стаєш щасливим. Знаєте, любов, вона не бере мені, моє, я. Любов, вона дає. Це так в світі навчать, знаєте. До мене підходить дівчина, 11 клас. Каже, що мені робити? Мене мій хлопець так любить. Але він каже, якщо ми не будемо з ним займатись, чим, ви зрозуміли, то він мене покине. Як ви думаєте, що мені робити? Скажіть, будь ласка, він її любить? Чому ні? Що? Чому він її не любить? Хто знає? Добре, це ціла тема, друзі, я не буду. Я вже за останніх 8 зустрічей не згадував це, це ціла тема. Ви розумієте правильну відповідь, правда? Якщо хлопець любить, любов вона довго терпить.
вона не шукає свого. Знаєте, ми не тварини, що ми все. Нормальний хлопець, якщо любить дівчину, назбирає гроші, робить файне весілля, запропонує вийти заміж. Розумієте? Візьме на себе відповідальність. Чим відрізняється пацанчик від мужчини? Пацанчик, він безвідповідальний. Мені, моє. Знаєте, пацанчиком можна бути в 30 і в 40 років. І можна бути мужиком в 18 і в 20, і можна і в 17. Відповідальність. Відповідальність взяти на себе. Цікава вам сьогодні тема чи ні? Подивимося якийсь ролик. Знаєте, сьогодні в молодих людей, в молоді дуже багато кумирів. Для когось це Мадонна, для когось Брітні Спірс, для когось Дідьо, Матідьо, для когось Леді Джага. Але знаєте, дивуюся, коли питаюся в молодих людей, коли питаю в школах в дітей про людей, які є справжнім прикладом для нас. Не мужики, які переодіваються в жінок з грудьми і бігають по сцені. А реально люди, які змінили хід історії, які, знаєте, були прикладом для нас всіх. Чомусь діти дуже мало знають про них. Скажіть, хто з вас знає, хто така мати Тереза? Хто знає? Ви всі знаєте. Добре, а хто прочитав книгу про неї? Хоча б один раз. Я один раз прочитав. Більше не читав. Хто дивився фільм документальний про неї? Дуже класний фільм, в Ютубі є. А хто знає, хто така Брітні Спірс? І хто бачив її кліпи? Це вже зірка, яка впала. Ну, можна вже і про неї не говорити, вже не знаю, чи вона ж там взагалі співає. Ну, але я не хочу пронизити, зрозумієте, там якусь людину. Любити треба всіх людей, знаєте. Але є діла, ну, є люди, які роблять діла такі, які не є прикладом для нас. І тому я так говорю про них. І прикро, що ми мало знаємо про мати Терезу. Хто такий Нік Вуйчич, може хтось вас знає? Ні? У вас інтернет є? Є. Вконтакті сидите всі, правда? От Ніка Вуйчича ніхто не бачив. Підсказка, без рук і без ніг він. А, я бачу, я. Хто бачив? Хто бачив? Хто це такий? Я бачив? Добре, давайте подивимося. По 2 хвилини ролики. А вам домашнє завдання подивитися повністю, там багато інформації про цих людей. Є багато таких людей, які є прикладом. Знаєте, мати Тереза, мені подобаються її слова, вона каже, якби кожна людина прибрала біля порогу свого дому, то весь світ був би чистий. Не працює? Ні. Мати Терезу. Давай, Нік, хай буде Нік. Звук. У мене не... Ні, я не був готов, да? На російській мові, друзі, вибачте. Я люблю українську мову, але такий переклад. Машине водяной горки совершенно один. Все, кто был внизу горки, естественно, ждали, когда же спустится очередной человек. А вот и я. И они обалдели. Они смотрели вот так. Я в этот момент еще не прикол, посмотрел на себя с видом типа. Эй, что за мной произошло? Куда поднимались руки ноги? А временами я смотрел на свою жизнь и думал, я не могу делать то, и я не могу делать это. Ты продолжаешь сосредоточиваться на вещах, которые хотел, чтобы у тебя были. Или на тех штуках, которые ты хотел бы, чтобы с тобой не случались. Ты как бы забываешь о том, что у тебя есть на самом деле. Мне кажется, не было в моей...